Шановні абітурієнти, хотіла б вас запросити в Одеський національний медичний університет. І я впевнена, що вас зацікавить, як найперше, це анатомічний корпус і патологічна анатомія. Тут ви зможете заглянути внутрішній світ людини, такий, як він є. Також у нас надзвичайно великі клінічні бази та досвідчені керівники-наставники. Вони передадуть вам свій досвід та знання, розкажуть цікаві моменти свого життя, адже вони є найціннішими. Навчання проходить не тільки на клінічних базах, адже ми можемо відпрацювати свої практичні навики на симуляторах, фантомах. Також є багато гуртків і різні конференції. Я, як учасник конференції, можу сказати, що це неодмінно цінний досвід. Шановні вступники, в Одеському національному медичному університеті ви маєте змогу не тільки оволодіти професією, а й займатися науковою діяльністю. Якщо ви обрали свій життєвий шлях, раджу долучайтесь до нас.